У Криму попрощалися із ветераном національного руху кримських татар Лютфі Бекіровим. Він помер у віці 93 років. Лютфі Бекіров народився 1928 року у Бахчисараї та разом з усім народом був депортований до Середньої Азії. І ще на початку 1960-х років він приєднався до національного руху кримських татар, організував та брав участь у мітингах у місті Бекабад в Узбекистані, збирав підписи під документами і був, так би мовити, листоношою національного руху, передавав важливі документи від одного керівника руху іншому. За свою роботу кілька разів було затримано та заарештовано. У 1968 році йому разом із кількома десятками сімей кримських татар вдалося повернутися до Криму та оселитися у Красногвардійському районі. Повернувшись на батьківщину, свою активну діяльність не припинив. Продовжував збирати кошти для поїздки активістів до Москви, допомагав родинам інших кримських татар, які також намагалися повернутися на півострів. Через це, за надуманим звинуваченням, у 1970-ті роки Лютфі Ага двічі, 2,5 і 4 роки відбував ув'язнення. Незважаючи на це, Лютфі Бекіров вважав себе щасливим, оскільки зміг прожити у рідному Криму. Він до останнього мріяв побачити Крим вільним від російських загарбників. Нехай наш народ буде упевнений, прийде день, і ми будемо господарями на своїй батьківщині. Ця земля наша, ця земля нашого народу. Це наше право та наша основа. Скільки б ангел смерті не кликав мене на той світ, я поки що не хочу. Я з вірою в Аллаха хочу побачити світле майбутнє свого народу. Я сподіваюся, Аллах наділить мене такою милістю. Я разом із молоддю хочу боротися до кінця. Я хочу бути зі своїм народом. Якщо я сьогодні побачу засідання Курултаю у Сімферополі, завтра готовий померти. Я не проти.